Оновлення першого ділового триває. І для наших глядачів, які щойно долучилися, нагадую, тема нашої розмови така. Державні регулювання цін на продукти харчування в Україні збираються повернути. І відповідний проєкт закону вже зареєстрували у Верховній Раді. Ініціатори кажуть, переймаються пересічним громадянином, якому важко самостійно відстежувати декларування зміни ціни, а відтак і розуміти, чи воно відбувається законно чи ні. І от відповідно до тексту законопроєкту, держрегулювання цін на певні продукти харчування має здійснюватися шляхом встановлення граничної торгової націнки, яка не може бути меншою за 5%, але й не більше, ніж 15% від відпускної ціни виробника. От і зараз розмовляємо на цю тему із народним депутатом Дмитром Соломчуком, ініціатором законопроєкту про ціни та ціноутворення. І він з нами вже на прямому зв'язку. Вітаю. Да, вітаю. І одразу давайте до першого запитання. Скажіть, чому ви вважаєте, саме зараз потрібно запроваджувати держрегулювання цін? Чия це взагалі модель контролю? Ну, я маю на увазі, чи європейські країни от також регулюють ціни на продукти харчування на державному рівні? Ну, я рахую, що 1 липня 2017 року урядом того часу не потрібно було це відміняти і не запускати вільний ринок. Знаєте, вільний ринок може бути там, де люди мають достатній дохід. На жаль, наша країна ні тоді, ні сьогодні ще до цього не готова. Якщо сказати за досвід інших країн, знаєте, ми стільки вже всякого досвіду переймаємо, що він не завжди підходить для нас, для нашої країни. Але якщо навіть взяти, так, в Італії, наприклад, контролюється десь на 30 продуктів порядок цін. Якщо в Греції також здійснюється контроль на 20% обігу продуктів, і там є ринкова поліція, яка за цим слідкує. Якщо там в Норвегії, там з 53-го року чітко діє законодавство щодо конкуренції, щодо націнки, також жорстко дуже контролюється. В Франції більше 80% сільськогосподарської продукції контролюється, але там для сільськогосподарської продукції, щоб такий відсоток контролювати, є великі дотації на 1 гектар поля. Наша країна не може цього собі дозволити. Тобто, взагалі, в країнах-членах Євросоюзу кожна контролює якийсь відсоток загальних обігу товарів в країні. Але вони визначають, які для них, для контролю, найважливіші для їхнього населення, для безпеки на сьогоднішній день. В зв'язку з тим, що у нас відбувається не зовсім добросовісна конкуренція, в зв'язку з тим, що виробник у нас заробляє 10-12%, а магазини, величезні супермаркети 40-50%, я не вважаю, що це діловою, чесною, справедливою конкуренцією і діями по відношенню до українців. Пане Дмитро, ось, до речі, про конкуренцію хочу ставити невеличку ремарочку, адже деякі експерти та аналітики, ось вони з вами не погодяться. Вони кажуть, що найкращим регулятором цін є саме конкуренція. І якщо влада таки вирішить повернутися до держрегулювання цін, то перед набранням чинності цього закону виробники і торговельні мережі піднімуть свої ціни просто по максимуму. От що ви скажете на це? Ну, я взагалі не знаю, откуда вони таку аналітику беруть. Знаєте, я пам'ятаю, як аналітики-експерти в 2016-17 рік казали, коли тодішня влада вилетіла з офіційним візитом до Індонезії та Малайзії, і відразу після цих візитів в Україну почало завозитися більше 200 тисяч тонн на рік пальмових транжирів. Да? А в той же час Верховна Рада прийняла законопроект, який став законом, коли визнали, що молоко з домогосподарств є неякісним другого класу, його не можна використовувати для виробництва молочних продуктів, а тільки в технічних цілях. Ціна в людей впала на молоко, і вони всіх пустили під ніж. Сьогодні ми бачимо вже польське молоко, яке займає 20% полиць. Так що експерти не завжди потрібно слухати, а думати за економіку України, своїх громадян. Якщо ціна українські виробники вимагають середнього рівня, не монополісти, щоб націнка регулювалася на полицях магазинів. Тому що вони за свою націнку не хвилюються. Аграрії, які цілий рік на полі працюють, вони за свою націнку не хвилюються. Вони ніколи не здійснюють її вищу, за якусь середню статистичну річну, там максимум 10%. Але вони врожай раз в рік збирають. Да? Ми не забуваємо так, що
Сьогодні я всі саянку завезли в магазин хліб, да, в супермаркет. До часу два дня його вже розкупили. Сьогодні магазин отримав націнку, так само на молоко, на все інше. Тобто, в принципі, магазин, якщо з економічної сторони подивитися, отримує 365 разів на рік націнку. І річний дохід компанії, ну, досить великий. Вони, навпаки, можуть в два рази знищує працювати націнкою, ніж переробник-виробник. Але виходить все навпаки. Тобто це питання потрібно врегулювати, і я повністю не згоден з експертами, тому що це і працює в розвинутих країнах світу, і в країнах, де люди набагато більш забезпечені громадяни, ніж в Україні. Але досвід, якщо взяти, знаєте, у нас звикли, а давайте візьмемо досвід Нової Зеландії, давайте Австралія, давайте Австрія, давайте ще Німеччини, Франції, Японії і всі. І накладемося на нашу країну. Ні, ми українці, і досвід такий має бути, як краще буде кожному українцю. Але мало того скажу, і в Японії 20% продуктів харчування регулюється державою. І в Австрії частина регулюється. А в Австралії по штатам регулюється окремо. В деяких штатах яйця, хліб, молоко, м'ясо, в інших щось інше. В залежності від того, чого там більше і на що потрібно здійснювати регулювання. Пане Дмитро, але ж дивіться, ми знаємо, що в Україні є багато чинників, які впливають на ціноутворення взагалі. Тобто сюди ж закладена, приміром, і вартість енергоносіїв, і взагалі виробництво продукції. Тобто виходить так, якщо держава буде регулювати ціни на певному рівні, то в якийсь просто певний момент, чи може бути так, що підприємцю чи власнику малого бізнесу буде невигідно тоді просто займатися вирощенням і розповсюдженням своєї, приміром, продукції? Якщо ціни будуть в Україні зростати. Ми говоримо зовсім з різні речі. Ми не ціну регулюємо, ми націнку регулюємо. Держава регулює ціну в Білорусі, чи в Росії може регулювати ціну. Ми ушли від тих методів вже давно. Ми кажемо, законопроект регулює націнку. Те, що піднялись якісь частини енергоносії, так, собівартість виробників продукції підніметься. Але суть в тому, що виробник чи аграрій націняє 10%. Ну, в загальному. Тобто, візьмемо, я перепрошую, так? Я просто хочу уточнити. А далі торгівельні мережі, які мають 80% на сьогоднішній день ринків, да, націняють, візьмемо, 50 чи 40%. Це не є чесне і відповідально до своїх громадян. І ми за те, що націнка від виробника до полиці магазина була не вищою, як не нижчою, як за 5%, і не вищою за 15%. Але ніхто не каже за регулювання самої ціни. Тобто я зрозуміла, я просто хочу уточнити, щоб і наш глядач зрозумів зрештою, що ми говоримо саме зараз про націнку, яку буде заробляти, простими словами, посередник, який є між виробником і кінцевим споживачем, тобто громадянами України. Так, так, так. Добре. Полиця магазину. Я простіше так сказати, полиця магазину. Давайте тоді перейдемо до наступного питання, адже є ризик, що, от, приміром, якщо ціни в Україні будуть нижчими, ніж у світі, то продукція може бути повністю, от, приміром, перенаправлена на експорт. А це вже, приміром, загрожує дефіцитом на внутрішньому ринку. Як тоді будемо попереджати таку проблему? Ну, по-перше, в деяких країн світу іноді наша продукція є дешевшою, хоча це також, ну, дивлячись, з якої сторони подивитися, через те, що в них знижено на деякі продукти ПДВ. Над цим також питанням працюємо на сьогоднішній день. Але нічого страшного, що в нас вона буде дешевша, якщо вона українського виробництва. Навпаки, так має бути. Тому що врахуйте, що в нас набагато виходить дешевша логістика, в нас немає валютних операцій в Україні з цією продукцією. Да? І вона в будь-якому випадку має бути на полиці дешевше, ніж в інших країнах світу. Тому що доставити, ну, візьмемо там з Полтавської області в Київську область, а що з Полтавської області завести там в Ілічовськ, завантажити на паром, відвести кудись, там упакувати, покласти на полки магазини, плюс валютні операції. У нас в будь-якому випадку ціна продукції має бути дешевша. Питання в тому, що ми всі завжди десятиріччями кричимо, що не можна бути сировинним придатком експортувати до країн тільки сировину. Давайте аграрії ставте переробні фабрики, заводи.
Вони готові, багато хто ставлять і вже хочуть, а кажуть, куди дівати продукцію, якщо ми не можемо зайти на полиці магазинів українських, нас не пускають. Через те от я також підготував з колегами і вже давно зареєстрований 6155 законопроект. І по поводу нього вчора був комітет євроінтеграції. То там всі кричали, віщали, що не можна, немає такого в Євросоюзі, да ви що? Є такі в Євросоюзі, давно її також регулюються, тому що що Німеччина, що інші країни цінують своїх національних виробників на законодавчому рівні в першу чергу і це фіксують. Так що на цім загаль у нас взагалі за 30 років незалежності не було створено ніякого законодавства на законодавчому рівні, не врегульовано питання внутрішньої торгівлі. І от цього всього взагалі ніяк. У нас нема за 30 років. Це потрібно зі всіх сторін відрегулювати, щоб з поля їх, щоб аграрії хотіли ставити переробку, виготовляти продукцію, мали змогу, щоб ця продукція попасти на полки магазинів, щоб полки магазинів націняли не по 50%, а по фіксовану оцінку, хоча б на соціально значущі основні продукти. Тоді кошик кожного українця тих самих сумі грошей навпаки збільшиться, а збільшиться виробництво нашої продукції, а імпорт, зрозуміло, зменшиться. Хоча ми побачимо, кажу, через те, що ці питання не врегульовані, відпущено вільний ринок, ми бачимо таке нашествие іноземних продуктів на полицях наших магазинів. І якщо ми так потягнемо ще 5-6-7 років, на соціальний кошик вже буде складатися з іноземних продуктів харчування. Тільки як ми держава, тоді щось будемо контролювати. Тому що іноземний виробник, він завжди на цін, навіть якщо потім прийняти законодавство, колись там, через 5-10 років, як будуть казати, що євроінтегратори кажуть, не на часі, буде, коли, да, давайте приймемо через 5-10 років, коли вже соціальний кошик буде з іноземних продуктів, так? Як ми що будемо контролювати? Любий іноземний виробник свою націнку залишить своїй країні. Він тут покаже, да, я 2% націняю, да я 1%. Але він, імпортуючи націнку свою, залишить своїй країні, свій прибуток. А споживати будемо ми. Це, за це потрібно боротися, питання це маємо врегульовувати, це точно буде гарантовано, знаю, і що це буде розвиток як для агросектора і переробки продуктів, так і здешевлення продуктів для українців. Але ж, пане Дмитро, якщо ми говоримо про ціноутворення продуктів харчування, приміром, в Україні і за кордоном, то тут теж можна ще один важливий аспект згадати. Адже держава сьогодні має от всі необхідні інструменти для обмеження цін. Зокрема, йдеться про ПДВ, який в Україні становить 20%. Цей податок застосовується у більшості країн світу, це також знаємо. Але знову, ось вам приклад. У Європі його ставка диференційована. І на продукти харчування, зокрема, на соціальні, вона може становити від 0 до 10%. Ось саме тому, до речі, за кордоном українські товари часто і дешевші, і ви про це теж казали, ніж у самій Україні. Чому не скористатися ось таким способом впливати на ціни на продукти? Ну, по-перше, про податок на ПДВ я вам вже казав. Да? Законопроект даний вже, напевно, 2-3 місяці не зареєстрований, але є на... з колегами спілкуємось на рахунок нього. Питання в тому, що взяти завтра отак легко, ну, я не знаю, хто, який це економіст може сказати, давайте завтра ПДВ з 20 на 7, от завтра, і так ми знизимо продукти. А чим завтра тоді пенсії заплатимо? А соціальні виплати? Ви знаєте, що ПДВ є основним наповнюючим на сьогоднішній день бюджету? На це має так будь-який перехідний період. Так його потрібно знижати. В першу чергу на молочну продукцію, щоб пішов розвиток українського тваринного комплексу. Це потрібно 100%, але це не можна здійснити за день. І не має бути, що за рахунок державних податків, з яких виплачуються пенсії, заробітні плати, знизити сьогодні продукти, а торгівельна мережа все одно буде націняти 50-70%. Ви розумієте, що де потрібно врегулювати? Чому гречка на базарі можна купити до 50 гривень, магазин заходиш 70? Ну чому додаткових 40% націнки має бути в деяких супермаркетах? Я не кажу за всі сітки.
в деяких. Ну, я зрозуміла, деяких виходить інших. Просто так, що в Європі це вигідно, в нас це не вигідно, як завжди, в Україні це працює тільки на папері, а на практиці це зовсім різні речі. Ні, ви не так зовсім зрозуміли. В ПДВ формується державний бюджет країни. Взагалі, це основний наповнювач державного бюджету України. І на деякі продукти потрібно знижуватися, і на це йде обговорення. Я думаю, даний законопроект буде на часі весною. Але з бюджетом не можна гратися, коли не враховані і не врегульовані питання конкуренції на роздрібному ринку. ПДВ можна поставити ноль, але ціна на продукцію ніяк не знизиться. Тому що ніхто гарантовано завтра на полиці магазину націнку не змінить через це. Якщо переробник аграрій націняє 10%, якщо забрати ПДВ нуль поставити, це не означає, що завтра на 20% знижиться ціна на полиці. Пане Дмитро, я зрозуміла, у нас, на жаль, завершується. Через ціну на полиці потрібно врегулювати, а тоді після цього ПДВ. А то залишиться і без бюджету країну, і ціна не знизиться. Пане Дмитро, я зрозуміла, величезне вам дякую, що знайшли час і долучилися до нашого прямого ефіру. Будь ласка, дякую. Нашим глядачам нагадаю, що щойно з нами на прямому зв'язку був Дмитро Соломчук, народний депутат України, а також ініціатор законопроекту про ціни та ціноутворення. Дякую вам, залишайтеся з першим діловим.